Я думаю, що кожного року ніби їх більше стає і починаються раніше, ніж зазвичай. Тобто щойно стає тепло, вже комарі, це дійсно заважає. Рівнянка Вікторія Коваль скаржиться на комарів, яких, за її словами, цьогоріч дуже багато. Каже, через них не може повноцінно відпочити. Пікніки, ночувала в лісі, звичайно, без хімії різної, яка також шкодить, важко. Важко просто насолоджуватись моментом. У мене шкіра дуже ніжна, і я постійно його деру, воно чешеться. І потім маю чомусь мазати, і воно дуже, воно не швидко проходить. От, і через те, що я чешу, потім подразнення на шкірі більше, почервоніння. І виглядає це не дуже. Зі слів ентомологині обласного центру контролю та профілактики Руслани Драб, цьогоріч у Рівному комарів та мошок зафіксували вдвічі більше, ніж минулого сезону. Комарів вже ми фіксуємо, і вже вони достатньо активні, і вже кількість їх відмічається більше, ніж була в сезон минулого року в той самий. Стосовно прогнозу по мошці, все дуже сильно буде залежати від температури повітря і вологості повітря. Якщо температура повітря буде зростати, мошка буде потихеньку зменшуватись. Комарі будуть активні все літо. Зі слів алергологині Тетяни Янчук, укуси комарів та мошок можуть спричинити тяжку алергічну реакцію. Сказати однозначно, чи в людини оці от висипи від укусів пройдуть на рівні висипів від вживання от медикаментів, які я назвала раніше, чи воно вильється в якусь алергічну реакцію більш таку генералізовану, ми ніколи не зможемо. Але якщо людина відчула якусь слабкість після того, як її покусала, при вимірюванні тиску відчуває, є об'єктивний показник, що тиск занижений. Коли людину починає лихоманити, то, звичайно, в цьому випадку важливо звернутися до лікаря. Зі слів Руслани Драб, укуси комарів та мошок небезпечні також тим, що комахи можуть, зокрема, переносити інфекційні паразитні хвороби. Так виглядає паразит дюрофілярія репенс, це підшкірний дюрофіляріоз. Є ще і дюрофіляріоз внутрішніх органів, але в нас, дякувати Богу, він не реєструється. Неприємне абсолютно захворювання, воно проявляється наявністю безболісної або болючої пухлини на місці не обов'язково укусу комара, тому що інкубаційний період складає від півроку, інколи й до 2 років. За інформацією Руслани Драб, у минулому році на Рівненщині зафіксували 3 випадки дирофіляріозу. Джерелом інфекції є дикі м'ясоїдні тварини, також собаки і коти. Переносять інфекцію усі види комарів, мошки та кліщі. У половині випадків паразит на тілі інфікованої людини розташовується у ділянці ока. Людина просто помічає під оком паразита, який повзе, або під повікою, або під склерою. Дуже неприємні відчуття, плюс у зв'язку з тим, що паразит може сягати сантиметрів навіть 15, це доволі такий потужний, іде велика сенсибілізація, тобто алергізація організму, і реагується недобре. Але прогноз абсолютно сприятливий. Після хірургічного видалення пухлини, якщо ми говоримо про шкіру, або тоді офтальмологи ділянка ока, настає повне видуження. Зі слів ентомологині, уникнути укусів комарів та мошок майже неможливо, але потрібно намагатися обмежити контакт з ними. Якщо стосовно мошки ми захищаємо себе на природі, то стосовно комарів треба захищати і свої оселі. Все ж таки потрібно подбати про захист вікон і дверей протимоскітними сітками. На природі, це вже стосовно мошки і комарів, ми пам'ятаємо завжди, що дбаємо про захисний одяг. Захисний одяг – це просто максимально закриті ділянки вашого тіла. Не забувати про репеленти. Репеленти обов'язково. Репеленти підбираємо акуратно, зважаємо на термін їхньої придатності, зважаємо на те, яким чином їх застосовувати, і застосовуємо згідно з інструкцією. Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне, новини Рівне. І вона